Рось закарбувала в своїх берегах історію древніх людей і людей сучасності. 6 років тому я відправився на цю річку вперше для відпочинку і риболовлі. Забруднюючи речовини у воді невідомого походження, зовсім невдала риболовля. Здалось, що річка знаходилась на межі екологічної катастрофи. Це залишило неоднозначне враження. Тоді я дав собі обіцянку, що маю сюди повернутись і все дослідити. Пройшли роки, і незважаючи на всі перепони перед цією експедицією, кінцем жовтня, який сперечався із здоровим глуздом, я все-таки радісно крутив педалі у Вінницькій області до місця витоку річки Рось, що біля села Ординці. Таке, ти знаєш, це каже кістка мамон таке. Фрагмент бивня. Побив колесо. Вмикаю ліхтар, а там табун кабанів. ,346 кілометрів. Така довжина річки Рось. Протікає вона через Вінницьку, Київську, і у Черкаській області біля села Хрещатик впадає у Дніпро. Це місце, де починається річка Рось. Називається вона місцинаця Три Криниці. Три криниці, тому що сама річка утворюється з 3 потічків, з 3 джерел. Їх тут окультурили, виклали камінчиками. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Перше джерело, друге і третє, які сходяться в єдину річечку струмочок. Також я дізнався, що декілька років тому намагались розкопувати джерела трохи вище цього місця для покращення водотоку річки. Сумнівів у чистоті цієї води не виникає, а якою річка буде далі, побачимо. Поки можу сказати, що Рось – це ледь помітний струмок. А ось і карта, схема самої річки. Я планую от з цього місця, де вона починається, перетнути всі області і вздовж берега річки доїхати до самого Дніпра. Ну що ж, починається нова цікава історія. Майже не сумнівався, що у цій кришталевій воді побачу рибу. Невелика риба у невеликій річці. Виглядала гармонійно. А далі жива частина річки перетікала у став. І тут я згадав дядька, який почув, що збираюсь їхати вздовж річки. Він посміявся з мене і сказав: «Після дощів по цим чорноземам не проїдеш». Не таке я ще бачив. Я відмахнувся і поїхав. Це треба розчищати. Ось так. Колеса майже не крутяться. Ось, дивіться. Не можна проштовхнути, тому що все забилося. Можна подумати, що я спеціально знаходив такі місця, але проблеми мав не тільки я. На полях тривав збір врожаю буряку. Такою багнюкою на поле ще потрібно заїхати, завантажити фуру, а далі? Далі трактором цю фуру з буряком відтягували до найближчого села. Там вона робила ще декілька кіл, щоб очистити колеса, і лише після цього виїжджала на трасу. Мені залишалось сподіватися, що ґрунт підсохне, а поки шукатиму альтернативні шляхи.
Я не знаю, що гірше, їхати по болоті суцільному чи ось по такій бруківці. Ух ти! Все, застряг. Собака. Ні. Вона ще зовсім маленька, там річка, але по цьому сухому очерету видно, видно заплаву її. Басейн річки Рось – одна з найбільш зарегульованих систем в Україні. Тільки ставків понад 2000. В них переважно вирощують товарну рибу. Зазвичай це карась, короб, товстолоби та білий амур. На поверхню ставу висипали корм для підгодівлі. Риба швидше виросте, набере вагу і потрапить до наших столів. Зараз таке практично майже всі ставки, води в них практично не прибуває. За ціле літо не було цих переливів води в той ставок. Те, що там дюрами біжить, цих і все. Тут намагались побудувати ГЕС, але будівництво зупинилось і залишились тільки споруди. Водосховище знаходиться в селі Круподеренці. Можна здогадати, що назва походить від слова «круподерня». Водяний млин в давнину був дерев'яної конструкції. А в 1896 році збудували такого 4-поверхового красеня, де мололи борошно найвищої якості. Ну що, пробрався всередину, млин великий, декілька поверхів. Будемо зараз оглядати. Що це таке? Гвинт якийсь. Так, тут якесь зерносховище, напевно. Така коробочка з дерева збита внизу. Конусоподібна, мабуть, дійсно. Сипали зерно. Так, доски місцями гнилі. Треба бути обережним. Що це могло бути? А ось бачите той гвинт, який ми внизу знайшли? Ось він тут знаходиться. І це. Деревина збережена. Тут його просто нормально накрити. І дивитись за цим, воно б далі б зберігалося в такому стані. Міняли. Що міняли? Досить сильно гойдається, я вам скажу. Гнила дошка. З самого верхнього поверху, який вигляд відкривається. Такий краєвид із вікна останнього поверху на водосховищі. Це, мабуть, найцікавіший млин, який я відвідував. Помітно, що останнім часом він почав швидше руйнуватись через відсутність вікон, пошкоджений дах та інші фактори. Біля млина познайомився з людьми. Виявляється, у них є тут
спілка, група людей, які допомагають цікавим місцям, в тому числі вони приймали участь саме у розчистці витоку річки Рось. Оці джерела розчищали, копали, з людьми поспілкувались, вони пригостили мене ласощами, дали контакти людей, які можуть допомогти у створенні фільму. Якщо ви дивитесь це відео, дякую вам. Буває таке, що ти випадково натрапляєш на місце, яке тобі до душі. Воно може бути непримітним для інших, але саме ти тут бачиш щось особливе. Посидиш трохи, відмітиш на карті як те місце, де можливо колись, придбаєш хатинку чи клаптик землі. Тут же річка завширшки метрів 10, напевно. Трошки стрімкіше тече, тому що впало дерево і утворився якби перекат. А далі суцільний завал з дерев. Раніше казали, що млини притягують всіляку нечисту силу. Якби це було так, то цей млин був би їх найулюбленішим місцем. Більша частина зруйнована і затоплена водою. Так і приглядаєшся, чи не каламутять рогаті воду. Подалік, у рудому селі, приблизно в кінці 18 століття, був побудований палац, де відчувається рука італійського архітектора. Володів палацом пан Заліський, який скоріше і зобразив себе і своєї коханої на фасаді. Пишуть, що навіть під дорогою до палацу було своє опалення, щоб взимку не замерзала дорога. У радянські часи з палацу зробили колгоспну контору. Пізніше в будівлі відбулась пожежа і з того часу її не відновлювали. Збільшеного формату, наскільки я знаю, то її раніше називали польською цеглою. Без маркувань, без нічого. Сонечко підсушило дорогу, і колеса від багнюки я чистив вже вдвічі менше. Це зберігало мої сили. Бентежило інше. Враховуючи дорогу до річки і від неї додому, я вкладав в подорож відстань до 1000 кілометрів, яку раніше ще не долав. Тому велосипед збирав з нуля, щоб було надійно. Вийшло, як би вам коротше сказати, після пробного виїзду зрозумів, що вага моїх речей завелика, і в останній день перед стартом ми з майстром в його гаражі варили додатковий багажник. І я точно вже не мав часу на його випробовування. Тому питання, чи витримує цей велосипед? Сумки всі загружені. Спереду найбільша частина ваги. Але те, що я сижу ззаду, і ще є ззаду також гермомішок, це, в принципі, воно більш-менш розподіляє. Хоча я ось сумніваюся в надійності. Так, на трасу виїжджати? Ось це зараз тут де гандалик. Так, да, донизу і потім буде наліво. Там далі дорога є. Якраз тут. Так, да, там дорога буде і... А, там, мабуть, затопило. Дякую. Всі скинули. А, там, мабуть, затопило.
цих місць у Рось починає впадати значна кількість річок, які її підживлюють і розширюють русло. Разом з тим збільшується кількість водосховищ. Я заїхав на острів між Пелепчею і Городищем, де фактично починається водосховище, утворене річками Рось та Роставиця. Не знайшов жодної смітинки, немає ні пляшки, ні фантика, все прибрано. Люди дивляться, це не можна так просто не відмітити. На сьогодні плани були інші, у всякому разі точно не рибальські, але коли побачив цю гарну природу з прибраними берегами, то я вже й не втримався. Дістав вудку і пішов перевіряти, чи клює тут риба. Та й просто захотілося зупинитись і насолодитись моментом. Подорожуючи, я помітив один важливий момент. Більше риби в самих недоступних місцях, куди людина ще не дісталась. Або там, де навпаки, людина постійно присутня, але допомагає природі. Як на цьому острові, де з перших закидів я швидко впіймав рибу. Навколо розсаджують молоді дерева, прибирають. Скоріш за все, зариблюють річку та борються з браконьєром. Ось там річка Роставиця з'єднюється з річкою Рось і утворюється в велике водосховище. Все-таки яку шикарну погоду я обрав для подорожі. Пожовкле листя, сонячно, тепло. Зараз пришвидшуюсь, прямую у бік Білої церкви. Keep talking good, keep talking sweet. Keep sugar on, baby. I got you good, I got you sweet, got you on hold. Великі населені пункти проїжджаю швидко, зупиняючись лише для купівлі продуктів. Через затримки на бездоріжжі, об'їзди і зйомки я і так значно вибився з графіку. Томиловські. Ой, яблука. Які гарні яблука. Ой, вони були темно-зелені, так? Ну, вони бачиш, ще тверденькі. Все, достатньо, достатньо. Візьми червоненьких. Все, я вже візьми, просто не влезу більше. Далеко, так, це важко загружений, так. Загружений. Дякую вам за яблука. Шість років тому в цьому місці ми зафіксували у воді речовини невідомого походження. В той же рік на річці спостерігався мор риби та водних тварин. Зараз такого об'єму забруднення не спостерігається, але якість цієї води викликає підозру. А чи є це отруєнням річки Рось, ви дізнаєтесь пізніше. Проби води я передам в хімічну лабораторію. Одну пробу я відібрав тут, а іншу – вище за течією, так як підозрював, що скид цих речовин знаходився на цьому проміжку. Поруч є різні кар'єри, але дуже багато з них вже не функціонує. Чомусь так прийнято після розробки затоплювати шахти і кар'єри водою.
А це функціонуючий рокетнянський гран-кар'єр. З назви зрозуміло, що видобуває тут граніт. Потім мені розповіли, тут заборонено знаходитися, але ніяких знаків і табличок я не бачив, тому вибачте, і порушення немає. Подорожуючи наодинці, велосипедом є певні незручності. Це те, що його не залишиш і потрібно всюди тягати із собою. Під'їхав до діда, який пасе корів. Питаю, як краще проїхати на гран-кар'єр. Поки він мені пояснював, то корови трошки відійшли у бік. То я почув такий набір слів. Я цього вставляти не буду, але повірте мені, такі словосполучення і такі набори матюків, як від пастухів, ну я ніде не чув. Де вони навчаються цьому, я не знаю. Так, під'їхав до ще одного кар'єру. Колись добували тут граніт, і з часом його затопили. Можливо, і не штучно, можливо, сам заповнився водою. Ось так виглядає. Тарзаночка є, до речі, можна спробувати. Але я такий втомлений, і вже не час. Дуже холодно для тарзанки. А на фоні там працює техніка. Працює техніка в працюючому кар'єрі. Нехай буде тавтологія, але так. Сім годин вечора, вже темно. Світловий день дуже короткий. І я не встигаю зробити більш-менш нормальний кілометраж. Тому я вирішив їхати по-темному. Економ режиму ліхтаря, їду собі. Бачу так тільки невеличкі там нерівності, ямки для того, щоб їх обминати. Ледь-ледь проглядаю якісь силуети, такі плями біля, ну там спереду, трохи далі. Під'їжджаю пару метрів біля переднього колеса, вмикаю ліхтар, дивлюся, це просто табун кабанів. Кволіворуч перебігли в посадку, тріщать, хрюкають. Як вони ще мене не бортанули, не знаю, ну там такі кілограм по 100 були. На межах міста Богуслава я акцентую увагу з двох причин. Перша – це те, що тут оголюються великі гранітні масиви, які надають місту особливого шарму. Заздрю я молодим пацанам, які в літній день пірнають з цих брил у крижану воду, а на вечір ще мають куди привезти молодицю на… Стоп-стоп, це не те зачитав. Друга причина, що з цих місць починаються цікаві для мене річкові пороги, до яких ще, правда, потрібно доїхати і не розбити велосипед на каміннях. Пошкодив трошки шатун, велосипед впав якраз на каміння. Я сподіваюся, що я не зігнув його і педалі витримали. Thank you.
Дуже швидко знайшлись два риболовних гіда, які мені розповіли, що я не там ловлю рибу, і зразу мене направили в самі кльові місця. А щука є? А щуки тут немає. А може там, де розширення десь? Ні, отам далі аж, там переулок іде такий, отам хорошо ловиться. І де, як кажеш? Отут. То тут, ну зараз побачимо. Може треба більш таку глибоководну ставити? Ну, тягнеш без зупинки, якщо буде дергатись. Давай. Ого! Ого! Що це за фонтан такий? Рекомендовані секретні точки також не принесли належного результату. Хлопці біля свого будинку копали землянку. Я пообіцяв, якщо вони все зроблять і відправлять мені відео, то покажу її в цьому фільмі. Відео не отримав, то просто передам їм привіт. Не знаю, в кого як, а у мене ось такі кукурудзяні палички зразу ж асоціюються зі смаком дитинства. От саме з таким хлопчиком на малюнку. Називається щасливчик. Натуральні, дуже смачні. Тому я, як зайшов в магазин, побачив і не втримався, купив. Мені підказали ось цю дорожку, стежку місцеві. По карті я її не бачу, але сказали, що там є переїзд на іншу сторону, на інший бік річки. Дійсно, місцевий не збрехав, є тут міст. Чому корисно спілкуватись з місцевими? Вони можуть підказати ті дороги, яких навіть немає на карті. Більше 60 водосховищ створено людиною у басейні річки Рось. Один з найвищих показників в Україні. Я просто не знаю, де ця вода взялася, така маса. Чи вони всі геси поспускали? Скільки днів стоїть вода ця? Це такого ще не було. У мене це категорія людей. Перша категорія – електровудочки. А друга категорія – це, що по чужих городах лазять. А то всі хороші. Зранку на городи, бо як зранку вийдеш на рибалку, а тоді весь день сонний ходиш. О, де яка гарна. Ух ти! Оце коли в мене снастиці з'явилися. І то не такі, а дорогі – 10 рублів. У ділище це, а долар тоді менше рубля стоїв. Чотирьохметровки, ті біленькі, вони важкі, але я тягав на них. Катушечка, о, пішло діло. А то туди-сюдечки бреньк і нема лески. 0,3 рве на 0,4 не бере. Ну це днів декілька назад зачепив, там не знаю. Ну то звір якийсь. Так вона як почала товкти, товкла, ні вліво, ні вправо, держав. І в мене силіконка з крючком, а попід силіконкою я пустив ще тройник. І зійшла зараза. Я ж алкоголік був капітальний, але батько покійний мене вилічив. Піймав на розписці. Я
Давай, хорошо. Значит, хорошая. Айди сюда. Ух ты! А де який окунчик? А, Тайсон, оце вже буде бабі. Там один окунчик плаває, ну менший. Ні, ти вчора обожрався. Не можна. Який скльовий став. Одне хорошо, що перестав пити та живий ще й досі. Бо вже моїх хлопців багатьох, не багатьох, а в основному нікого немає. Нікого. А мені в ці 73 роки, ця лодка на плечі, туди кілометр чи два, та назад, та й нормально. Ця пам'ятка – символ того, що 100 років тому осушення природної заплави річки – це було свято. Тому що людям потрібніші були землі для вирощування зерна, а не якісь там території, де живуть рідкісні пташки. Тисячі років тому ми одомашнили диких тварин, перейшли до вирощування культур на землі. Ми контролюємо все. Майже. Я планував цей фільм розкрити з більш негативної сторони, але я не міг змовчати і про ту красу, що побачив у подорожі. Тому цей фільм контрастів. На початку я показав маленьку живу річку, яка з перших кілометрів свого шляху вже була зарегульована ставом. А далі десятки, сотні ставків. Так, нам потрібно щось їсти і вирощувати рибу, мабуть, краща ідея, ніж її просто добувати з ріки. Питання в іншому. Ось виток нижче ставу. Він на критично низькому рівні. Чи справді всі дотримуються того, щоб живлення річки не перекривалось надмірно? А хто це контролює? Я вже чую заперечення. Ні, це не людина, це все кліматичні зміни. Зникнення історичних пам'яток – це теж кліматичні зміни? Процес здається повільним, але в певний момент він стає швидким. Потрібні не сотні, достатньо десятків років для повного знищення. Ми можемо поле засіяти під саму річку, використати ліси у власних потребах, корисні копалини. Ми господарі. Ви бачили, як із кар'єру скидали зайву воду? Добре, якщо це була просто вода. Гідроелектростанції дають нам таке необхідне світло. До речі, записую я текст на комп'ютері, який також потребує електроенергію. Але якщо завтра хтось вирішить, що електроенергії потрібно більше, то ГЕС можуть здійснити скид води нижче або значно вище допустимих меж, що було вже неодноразово. Дно річки спочатку пересохне, а потім великою водою зміте все на своєму шляху. Максимум це покажуть по місцевому телебаченню. Екологічна катастрофа на річці Рось. Люди подивляться і забудуть. Вчені визначили, що ці пагорби 15 тисяч років тому заселяли мамонти. Гіганти, які приблизно вдвічі більше, ніж сучасні слони. Люди, які ще не засвоїли ні скотарства, ні землеробства, добували їжу в диких умовах. Чому первісним людям було зручне це місце? Елементи знарядь для полювання робили з кремнію, поклади якого знаходяться неподалік. Високі пагорби місцевості були зручними для спостереження, а долина річок Росави і Росі – джерелом води. Стоянку мисливців на мамонтів – випадково знайшов місцевий житель, копаючи погріб. Воно, бачите, фрагмент зуба? Бачите, якими касеточки, такі полосочки? Ото зуб, фрагмент, бачите, усьо. Фрагмент бивня. Археологи зрозуміли, що це був холодильник. Сюди приносили розрізані кусочки мамота, складали для зберігання і тоді ним цим м'ясом користувалися. Первісні люди полювали на мамонтів і робили житла з їх кісток. Дерев було мало, місцевість була схожа на тундростеп,
тому основою укриття слугували кістки, які зверху вкривали шкірами. Одні вчені вважають, що мамонти зникли через кліматичні зміни. Інші, що їх знищили люди. А треті, що обидві версії пов'язані. Ну що ж, я доїхав. Одного не вистачає – взяти човен, вудку і відправити з дельтою Русі. Але ж на то є заборона. А що показали дослідження проб води, які я відібрав? Перші дві проби, де я мав підозру у отруєнні, такого не виявили, але через перевищення деяких показників прямо з річки пити воду я не радив би. Саме отруєння визначити важко через те, що це дуже локальне у часі і місці явище, хоча у попередні роки забруднень річки було зафіксовано достатньо. Третю пробу я відібрав майже перед впадінням в Дніпро. Цікаво, що показники частково нормалізувались. Це означає те, що річка має властивість до самоочищення. На зворотньому шляху до Києва, 10 кілометрів від дельти Росі. Без дощу не могло обійтись. Давай, давай, давай. Вау. Пробив колесо. З колесом і дощем не пощастило, але пощастило в іншому. Я знайшов місце на ночівлю в буквальному сенсі серед лісу. Їжа, теплий чай і спілкування з цікавою людиною Сергієм Харченко, який проживає наодинці з природою, вже майже 20 років. Сижу, чесно говоря, на яблоках, там еще на чем. То же самый топинамбур. У меня в день хватает там 2-3 яблока, там топинамбур и вот так вот с головой. Плюс пошел гриб, нашел, съел. Ну так делал мой дед, так делал мой прадед. То есть они даже не задумываются, почему, зачем и как. Думать мало кто хочет, к сожалению. Поэтому вот мне кажется, в этом вся и самая большая проблема. Когда сюда приехал, не знал, с какой стороны лопату держать. То есть, что это такое, вообще не знал. Устал от города, устал от толпы, от людей, от всего этого. Устал, надоело. Поэтому и сбежал. Раніше Сергій мешкав у квартирі Києва, а зараз найближчі сусіди живуть в 2,5 кілометрах звідси. От сонячний колектор. Воздух поступає знизу, виходить, продувається, і зверху він під кришкою, там є вихід. В цій сушці повна тімінь, тобто тут нету доступу сонця в неї. От все, все, що тут сушиться, воно сушиться, от, виходить, красним, залишається свій цвіт, такий, який він є. Я его назвал солнечным озером, хочу сделать. Суть в том, что оно специально поднято выше уровня земли, вставлены трубы, перелив. Вот, вон солнечная панель стоит, там скважина. И есть моторчики на 24 вольта. То есть получается, что когда солнце есть, мотор этот включается прямо со скважины, будет подаваться сюда, в это озеро. А через эти трубы уже будет вода вытекать и вот идет на сад, а на огород поливается таким образом.
сюда выкидывается вот практически весь мусор. И оно перегнивает, гниет, дает удобрения и все. И мусор не потребно. Не палить, не вывозить. Ну я вообще просто против того, чтобы палить. Наоборот, это вот видно, что вот посажен зизифус. Я его все время мульчирую, закидываю травой. И как видно, здесь бурьяна нету. Удобряется, там постоянно влага. То есть я это, эти деревья, которые здесь, в принципе, не поливаю. Они растут сами. Люди садят там грядку такую, одну, там грядку вторую, там еще что-то. А пермакультура — это когда растет все вместе. Вот выкопаны траншеи, в траншеи закладываются ветки, бревнышки. Главное, чтобы не хвойные это было, лиственных пород. Вот, и потом сверху закидывается мульчой. Оно получается благодаря этому начинает там перегнивать, дает удобрения. Так же самое и дышит лучше, и влага лучше поступает. Вот. Но местные в основном, конечно, они как бы привычка. У них, поэтому они старые варианты держат, свои собственные, которые были раньше. Но некоторые, особенно молодежь, которая приезжает, то они переходят на вот этот образ, другой. Потому что он по-настоящему значительно проще. Земля, во всяком случае, не устает. Вот, а только наоборот, благодаря этой системе она возрождается. Я скуштував найсмачніший у своєму житті зрілий мед з вулика Колоди, в мене був час замінити камеру велосипеда, а також розтягнути втомлені м'язи і хребет на тренажері Диба, який Сергій розробив власноруч.